тижня мешканцями Севастополя на дні карантинної бухти було виявлено вибухонебезпечний предмет, який знаходився на відстані близько 40 метрів від берега на глибині 4 метрів. У результаті проведення ідентифікації було встановлено, що це німецька авіаційна бомба часів Великої Вітчизняної війни масою 500 кілограм. 16 липня о 7:30 ранку у Севастополі групою підводного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у місті Севастополі було проведено спецоперацію із знешкодження вибухонебезпечного предмету. Спецоперація розпочалася 16 липня о 4 ранку. За допомогою понтонів водолази сапери Державної служби з надзвичайних ситуацій підняли вибухонебезпечний предмет з дна бухти і на катері транспортували його з карантинної бухти до місця підриву в район мису Товстий. На суші був розгорнутий штаб оперативного реагування. Як тільки авіабомбу було успішно доправлено до місця знешкодження, її опустили на глибину близько 10 метрів на відстані 300 метрів від берега. Після чого група водолазів саперів приступила до закладання заряду і розміщення підривної станції. По закінченню всіх підготовчих заходів вибухонебезпечний предмет був знищений. Піротехніки зробили два підриви – перший – попереджувальний, потім – основний. Начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій генерал-майор Геннадій Сухорученков доповів про зроблену роботу начальнику цивільної оборони міста Севастополя, голові Севастопольської міської держадміністрації Володимиру Яцубі та відзначив роботу фахівців як організовану і високопрофесійну. Владимир Григорьевич, бомба уничтожена. Да, все дает, открыто все. Да, город может жить спокойно, все в порядке. Хочу выразить благодарность всем службам, которые были задействованы в уничтожении этой бомбы. И развеять те сомнения, которые были, когда готовились к уничтожению этой бомбы. О том, что, значит, можем повлиять на спокойный отдых как жителей города, так и гостей города, о том, что мы можем им испортить этот отдых. Как видите, в уложенное время все было сработано по плану, бомба была поднята и от парашютеля ее туда и вывезли туда в открытое море, там ее уничтожили. Небезпечну знахідку знешкоджено. Після закінчення спецоперації доступ до всіх міських пляжів та прибережної території Севастополя було відкрито. Тепер севастопольці та гості міста можуть спокійно відпочивати і не хвилюватися за свою безпеку.